Доброго вечора, в ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Військовослужбовець 36-ї бригади загинув на сході країни. Сесія облради не відбулася через недостатню кількість депутатів. Жовтня в районі проведення операції об'єднаних сил загинув 22-річний старший матрос Юрій Волк. Про обставини смерті уродженця села Себенино в Одеського району Миколаївщини телефоном говорить прес-офіцерка 36-ї окремої бригади морської піхоти Олександра Безсмертна. Сталося вчора близько 12-ї години дня, там, де він виконував свої обов'язки з призначенням в складі операції об'єднаних сил. Близько 11:45 з боку російських формувань розпочався обстріл стрілецької зброї. Наш побратим дістав смертельне поранення в грудну клітку, верхню частину грудної клітки. Кульове поранення. Чи це був цей снайпер, чи це не снайпер, досі поки невідомо. Йому було 22 роки, призвався він у 2016 році в жовтні до лав Збройних сил, згодом прийшов до нас на контракт. Сесія Миколаївської обласної ради сьогодні не відбулася через недостатню кількість депутатів. Всього на сесії їх зареєструвалось 30. На порядку денному одне питання про звернення депутатів Миколаївської обласної ради до президента України та Верховної Ради щодо врегулювання питань, пов'язаних з провадженням ринку землі в Україні. Половина депутатів обласної ради не цікавить, що буде з їхньою країною через декілька місяців. Я хотів би наповнити нашій діючій владі статтю 13 Конституції України. І ніякий закон не може змінити навіть думки про землю, яку хочуть продати. І те, що хочуть прийняти закон, де буде написано, що мають право іноземні компанії, іноземці купити, хай спочатку змінять Конституцію, статтю 13 України. Як ви прийдете к собі на округи, а вони переважно сільські, і якими очами ви будете дивитися людям, аграріям, населенню, з якими очами ви будете їм дивитися у вічі. Я навіть не знаю, що сьогодні сказати, вся Українська аграрна рада і всі, чому стільки областей Тернопільська аграрна прийняли це звернення, обдумали його, поспілкувались по складу тих вимог, тому що має бути звернути на що увагу при прийнятті закону, а ми сьогодні навіть не змогли зібратися. Електронна черга через QR-код та додаток Viber. Департамент надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. А ну по Viber просто просканірувати його можна, так? Да? Дуже швидко. Спасибо огромное. Спасибо. Тетяна Стразіна – приватний підприємець. До центру надання адміністративних послуг звернулася, щоб змінити місце реєстрації свого бізнесу. І поки там підійде моє місце, да, я можу займатися десь тут близько, займатися своїми справами. Написали, що номер талона мій, яка послуга, да, і місце по моїй очереді, номер 3. Я думаю, що це хвилин 10 займе часу. Дуже добре. Це добре, що так зараз є. Стати в чергу через чат-бот можна за будь-якою послугою центру з надання адміністративних послуг. А ви підходите, отримуєте талон. На талоні за допомогою камер смартфона скануєте QR-код, який є внизу цього талону, і натискаєте бот клієнт і почати. І скануєте цей QR-код і розпочинається проходження вашої черги у цьому процесі надання адміністративних послуг. Перше сьогодні скористався чат-ботом Сергій Притуленко. Хлопець прийшов отримати довідку про відсутність у нього приватної земельної ділянки. СМС у мене прийшов із номером талона і послуга, яка мені буде надаватися. І поточне місце в черзі. Як завжди, черга дуже багато часу займає і зазвичай люди не дуже чесно себе поводять в чергах, але з цією функцією можна дотримуватися черги і не мати ніяких лишніх проблем з людьми. Записатися для отримання послуги можна як на поточний день, так і на наступні.
У нас є попередня запис черги, але приходити всі ці смс-повідомлення будуть у день звернення громадянина. Якщо він записався на тиждень наперед, то він приходить на зазначену дату, зазначений час, і тоді вже починає працювати цей бот-клієнт. Сервіс «Чат-бот» надсилає повідомлення, в яких зазначається лише місце в черзі. У нас на послугу одну приблизно йде 15 хвилин, але деякі послуги можуть займати і 5 хвилин. Тобто людина може розрахувати, якщо у неї перед нею там 3 людини чи 2 людини, це приблизно буде півгодини або 45 хвилин. Нагадаємо, 26 вересня департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. Станом на 10 жовтня чат-ботом скористалось 867 людей. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 500 художників за 25 років. В Миколаївській муніципальній виставковій залі відкрилась ювілейна художня виставка «Спокуса вибране». Серед відвідувачів виставки – студентка Олександра Олещенко. Дівчина каже, її зацікавила назва експозиції. Картини дійсно в деякій мірі спокушають. Тобто вони заставляють подивитися на них, і це хочеться зробити. Взагалі дуже цікаво, багато дуже ярких картин, дуже незвичайно. Експозиція складається з 60 картин 24 художників проєкту «Спокуса». Тут об'єднані роботи різних стилів та напрямків. За словами керівника Олександра Уса, головний принцип відбору – наявність у роботах вишуканості, витонченості та грації. Цей рівень десь заслужений художник України. Але як би я перевів з цього, я би сказав, що це такий крепкий, крутий, креативний художник, який має сучасне мислення, який має сучасний свій погляд на мистецтво, і головне, він може це поєднати іншим. Виставка працюватиме до 20 жовтня. За словами Олександра Уса, на листопад запланована додаткова виставка робіт, які не увійшли до першої експозиції. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.